Ранкові служби у храмах столиці. До Свято-Михайлівського собору прийшли сотні вірян. Від дорослих до зовсім юних. Помолитися та освятити воду. Я думаю, що вона дасть нам сили на роки і на всі віка нашого життя. Здоров'я вам, щастя, все саме найкраще всім українцям. Денис зі своїм товаришем тішаться, бо несуть цілу торбу банок із освяченою водою. На всю контору беру, для всіх, для бабушок, для дідусок, для тих, в кого не вийшло прийти, так що так. За віруваннями, освячена вода цього дня набуває цілющих властивостей і зберігає їх упродовж усього року. Ви знаєте, така якась лагідна, така тепла, така прозора, чиста. А вже після візиту до храму... Обережно. Так, ну що, з Богом, ребята? З Богом, так. Тисячі киян навідалися до столичного гідропарку. Сонячна погода, температура близько нуля. Кращої погоди для зимових купань годі чекати, кажуть відчайдухи. Це кайф. Супер! З хрещенням! Холодно? Да. Немножко, немножко. Може, ви з нами давайте ще раз? Не хворіли? Я подержу мікрофон. Давайте. Дякую, дякую. У крижану воду заходять поволі. Тричі пірнають, хрестяться та швидко вибігають. А ось досвідчені моржі занурюються без зайвих вагань. Yes. Позаду стоять ті, хто лише спостерігають. Та ви готові зараз роздягнутися і... Сейчас. Разом з вами. Ні. До занурень в крижану воду долучається і знімальна група 5-го каналу. Вітя, ти як, зі мною? Шкода. А я спробую. То занадто. Безпеку на водоймах пильнують рятувальники та медики. Звітують, надзвичайних випадків гідропарку не було. Скільки пам'ятаю, на водохрещі ніколи не було. Ну так, люди падають, ну це слизько, мороз, це таке ж зима, не літо. А також радять перед зимовим купанням спершу проконсультуватися у лікарів та загартовуватися. А вже після водних процедур зігріватися не алкоголем, а лише гарячим чаєм. Мирослав Солонар, Віктор Сніжко, 5-й канал.